Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Трохи більше місяця залишилось до початку опалювального сезону, другого за час повномасштабної війни і не менш складного, ніж минулорічний. Ворог знову хоче використати холод і темряву як зброю. Ми готували і продовжуємо готувати нашу енергосистему. Станом на сьогодні підготовка до осінньо-зимового періоду входить у свою фінальну стадію. Наразі ситуація наступна. Атомні електростанції. Відремонтовано 7 атомних енергоблоків, ще 2 стануть у стрій до старту опалювального сезону. Загальна їхня потужність складе 7,8 гігаватт. Робимо важливий крок до енергонезалежності. На Рівненській АЕС почали завантажувати нове технологічне ядерне паливо компанії Westinghouse замість російської монополії на подібні види палива. Європа разом з Україною повинні усунути РФ з цього ринку, щоб позбутися енергетичної загрози. Теплові електростанції. Міненерго взяли на себе зобов'язання до початку сезону запрацюють 25 енергоблоків, які дадуть енергосистемі 4,5 гігаватт потужності. Теплоелектроцентралі. Майже 80% обладнання відремонтовано, інтенсивні ремонти тривають і завершаться вчасно. Гідроелектростанції. Відремонтовано та перебувають у ремонті 35 гідроагрегатів потужністю майже 2,3 гігаватта. За даними Міненерго, загалом у систему вже додано 804 мегаватти із запланованих додаткових 1,7 гігаватт потужностей. Загалом до зими готові 15,2 тисячі котелень, близько 84% тепломереж, 78% центральних теплопунктів, понад 80% житлових будинків, 86% шкіл, дитсадків та лікарень. За місяць має бути 100%. У місцевих бюджетах також достатньо коштів для завершення усіх підготовчих робіт до настання холодів. Там, де це потрібно, слід прискоритись, щоб встигнути вчасно увімкнути людям тепло. Один із пріоритетів – це захист стратегічних об'єктів енергетики. Тут без деталей, але робота ведеться серйозна та системна. На позаминулому засіданні уряд виділив додаткові 9,7 мільярда гривень на захист критичної інфраструктури паливо-енергетичного сектору. Ми робимо проекти, які ніхто ще в світі не робив. За тижні встановлюємо та ремонтуємо те, на що в інший час йшли б місяці або навіть роки. Дякую нашим інженерам, енергетикам, будівельникам за цю надзвичайну роботу. Важливо, що уряд забезпечив незмінність тарифів на газ для населення в зимово-осінній період. Ціна на газ, на тепло, на гарячу воду залишиться без змін до кінця опалювального сезону. Ми також продовжили дію ПСО на ринку природного газу, за яким постачальники тепла отримують від Нафтогазу обсяги блакитного палива за фіксованою ціною 7,4 гривні за кубічний метр. Це пільгова ціна, яка дозволить не підвищувати тарифи. Наразі триває укладання договорів між Нафтогазом і підприємствами Теплокомуненерго. Близько 600 виробників тепла вже подали заявки, з більшістю основних підприємств договори постачання підписані. Окрема подяка нашим партнерам. Разом уряд України та держави-союзники спрямували на відновлення і захист енергетики уже 2,3 мільярди доларів. Це, зокрема, кошти Світового банку, Європейського інвестиційного банку, ЄБРР, США, Японії, Північної екологічної фінансової корпорації, USAID та інших наших партнерів. Цінуємо таку солідарність і розраховуємо на підтримку протягом усієї складної зими. Україна вистоїть, переможе і відновиться. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!